Всім добрий день, 14 травня, я в Одесі, зараз приїхала з Расненької в Аркадію, йдемо до моря і вздовж моря будемо йти до Ланжерона і там додому. Дивіться, я вже зовсім по-літньому, в маєчці. Погода сьогодні дійсно класна, показує 19 градусів. Але такий, от зараз ми сюди приїхали і відчувається трошки вітерець. А в місті, ну в центрі міста, от ми тільки були, зовсім немає вітру. Там такий спокій, ну може зараз почався, бо ми дуже довго їхали. У мене таке буває, що я починаю тупіти. І сьогодні один із таких днів і випадків. Я вийшла на вулицю, довго придивлялася, откуда світить сонце, як краще знімати, як краще йти в Аркадію чи з Аркадії. Притому раніше я ніколи цього не робила і в мене не було ніяких проблем. Але сьогодні мені треба було вирішити дивитися на сонце, міряти там вітер, температуру і так далі. І нарешті-решті я вирішила, що в Аркадію треба їхати і йти з Аркадії пішки. І як завжди я сіла не на той транспорт. Боже, як він довго йшов, той тролейбус до кінцевої, це протилежний бік, який мені треба, а потім від оттуда я вже їхала до Аркадії. О, мені здавалося, що я ніколи не приїду, але я приїхала і зараз в Аркадії йдемо до моря. Растюня, вона теж втомилася від цієї дороги. Коли до чогось довго готуєшся, то все йдеш кереберть. Отак от це завжди, це таке правило є в житті у кожного. Правила вселенне. Не треба так ретельно до всього готуватися. От і я стояла, виміряла то сонце, ну щось там дивилася на то сонце. А як так я стану, а як так? Ну, я завжди хожу, знімаю, і картинка прекрасна. Ні, сьогодні мене щось стрільнуло в цю голову. Ой, капець. Та ще взяла, все предусмотрела, взяла ще один купальник. Я думаю, якщо мені вдасться сьогодні покупатися, щоб я вийшла з води і переодягнула інший купальник сухий. Бо той буде мокрий, буде некомфортно і так далі. І зараз не дуже ще вода для купання підігріта. Ну таке. Я підготувалася просто. От зараз майже 3 часа дня. І от з самого ранку я готувалася. Перше, що я сьогодні бачу, заходячи на алею в Аркадію, це кількість людей. Людей багато. Так зараз час такий, на який я називаю як пересменка. Знаєте, що це три години. Це не вечірня прогулка, і утрішня закінчилася, але бачите. Я ще вчора виходила з Расненької на море до нас на Ланжерон ввечері. Ми сиділи там біля моря, просто дихали повітрям, там м'ячик грали таке. Я звернула увагу, до неї підходили дітки, там гралися з нею теж, з м'ячиком і так далі. І я ж там питала, як звати, там, що ви тут живете, таке. І всі приїжджі ні ВПО, а приїхали на вихідні. Так що життя трошки налагоджується в цьому плані, що люди почали, наші українці почали їздити по іншим містам трошки. Ну такого ж в тому році не було, так що просто на вихідні люди приїхали. Всі сиділи по домівкам, читали новини і молилися Богу. Ну, зараз теж всі читають, всі моляться, але знаходять час трошки відвлектися від цих новин.
лапи зіймали. Раз, чого ти мене не підштовхнула якось? Клас! Я такого не бачила, такої кількості розтягнених людей. Чесно кажучи, я кожен день хожу ж на море, кожен день. Або ввечері, або зранку. Але такої кількості я не бачила. Вон моя Растюша накидала піска. Ми вже заходили в водичку. Водичка холодна. Вон тягнуть, бачите? Теж тягнуть. Водичка холодна. Я підходила, дивіться, оцей комплекс, я не знаю, як він називається, червоний такий. Але тут я читала десь в інстаграм чи де, що тут вхід до кінця місяця безкоштовний. Тут дуже багато людей, там басейн, і ось ці шезлонги, крісла, і люди відпочивають. У них дуже велика територія, так що можна приходити. Але зараз от я заглянула, все зайнято. Дивіться, все в піску, лежить. А морічка? Але тут, бачите, грязна вода. І я вам хочу сказати, ну травка оця. Я вам хочу сказати, що раніше, коли я сюди приходила, тут теж була трава. Отут скрізь, у паркаді, я не знаю, тут скрізь. Оце тільки, де я знімаю і кажу, це мій улюблений пляж. Там ніколи не було трави. І там вода така прозора, от завжди отака. Ну, така, без зелені цієї. Вон так все, дивіться. Теж. Зараз підемо далі. Ні, трошки полежимо і підемо. Боже, скільки людей. Начебто літо. Поплала! Клас! Раз ти відкрила сезон! Думаю, що це за запахи? А ось, це шреберня. На цю звізду. Вона вже усілася до столу. І все. І чекає. Що їй там дає? Уже їй дали шматочок сира. Все. Сидить. Я не можу. Все, ми йдемо далі. Ну, Растюня викупалась. Все, сезон відкрит. Повністю плила. Плила Гугуня. Ну, два рази проплила, а потім відмовилась. Все. Чекала, поки їй хлопчик принесе м'яч. Хлопчик бігав в море і ніс їй м'яч. Так, Растя. Ну, ще ми знайдемо зараз, де буде чистенька водичка. Ну, як тут. І ще купаємось. Обов'язково. Бачите? Отут вже чище. Але все рівно. Боже, скільки людей. Пішли Растюня. На цьому пляжі теж купа трави. І завжди так було. От я пам'ятаю ще в мирні часи, коли приходила сюди, тут завжди трава. Ну, тому я сюди і не приходила. Вийшли наверх. Так, людей сьогодні дуже багато. Вообще класс.
Мені іноді, іноді я вимушена варіювати між людьми, щоб пройти. Це взагалі щось неймовірне. Я такого давно не бачила в Аркаді. А я йду майже роздягнута, ну в парео там, як юбка, із рюкзаком. А тут хто як, хто в плавках, хто в куртках, таке. Ну, як кому, як хто відчуває цей сьогоднішній день. Тільки сюди, ви бачите, в шоці. Пиши. Вийшли на трасу здоров'я, і тут трошки прохолодно, можна так сказати. Тому що по сонцю йти, я вам скажу, що спекотно. Це дочекалося. Ви просили, природа зробила. Спекотно, літо. Так підемо, так? Все. Бачите кількість людей. Людей дуже багато на морі, на трасі здоров'я. У мене сьогодні такий день, що я сьогодні тупашу цілий день. Перший раз, коли я сіла на той транспорт, я вам про це розповіла. Другий раз, зараз ми йдемо з Растю по трасі здоров'я. Я така дивлюся вниз, такий класний вид. Люди засмагають, я думаю, все, підемо до моря. І ну, починаєш спускатися, і знімаю, і кажу, подивіться, коментуєш, подивіться, яка двіжуха. Добре, що там були такі незручні сходинки, що я вимкнула потім на якомусь етапі, вимкнула камеру і почала спускатися так. І це, і коли я спустилася, я ж погано бачу, я хоч і хожу в лінзах, але я сліпа. Ну, дуже сліпа, дуже в мене поганий зір. І я коли вже туди спустилася, я бачу, що це нудіський пляж. Ну як? Ну, я нічого не маю цього проти, ну це нормально, це гарно, що є такі відокремлені міста, що люди можуть ну, собі дозволити те, що вони вважають за потрібне. Але ну, я не думаю, що вони дуже раді були, що ходять такі блогери сліпі, як я, і їх знімають. О, я не можу. Ну, так. Так що в мене є ексклюзивні кадри з нудіського пляжу Одеси. Кому потрібно, вишлю в особистих повідомленнях. Та ні, я шуткую. Ну, короче, просто таке, що я мені самою незручно. Я не знаю, може людям тим наплювати на це, а мені самою незручно. Ну як, ну людина гола, а я хочу з камери. А не бачиш нічого, поняли? Знімаю. Дивіться, яка двіжуха тут. Зараз теж, прикиньте, нудіський пляж. Та ні. А де Растя моя? Бігом! Отакий у нас привал. Лежимо, засмагаємо, приймаємо вітамін Д. Растя лежить. Слава Богу, уляглася, тут рила вже. Я вся в піску, вона мене кидає. Ну, як завжди.
таке, а подивіться, як ззаді в мене, да? І оце я так прилягла, ласки, очі заплющила і чую, як море. Клас. Бомба. Ще я маю таку інформацію від Одеського зоопарку. Від Одеського зоопарку я буду віщати. Так ось. 18 травня Одеський зоопарк, 18 травня буде День вишиванки, ви всі це знаєте. І ось 18 травня Одеський зоопарк для гостей свого закладу об'явив таку акцію, хто приходить вишиванки, той проходить безкоштовно. А квітки в Одеський зоопарк коштують 100 гривень дорослий і 50 дитячі, якщо я не помиляюся, бо я там не так давно була з Растінькою, ми ходили в Преображенський сквер, гуляли, підходили до каси, там написано, що з собаками не можна. Сир сказала, що навіть якщо собака буде в переносці, то теж не ця. Тому ми з Растою не потрапили в Одеський зоопарк, тому що вишиванки в мене нема, у Расті вишиванки нема і Растю ще не пускають. А ви можете добре заощаджити, якщо прийдете всією сім'єю, з дітками, в вишиванках. Ось так. А в мене нема вишиванок. Растюня, зараз будемо збиратися, йти далі, бо вже вечір, а ми все йдемо. Ну так круто лежать, взагалі. Бомба. І ходить круто, і лежать круто. Все круто, взагалі. Чудовий день. Чудовий. Подивіться, пробки, затори на дорогах. Я в шоці. Це собачий пляж. Бачите? Фігури з камні. Вон як пирнають. Ні, я б спустилася, але я не знаю як. По цій дорогі я не можу спуститися, я впаду. Шашлики, пікніки. Боже, скільки людей, всі смажуть шашлики. Растюня! Не можу Растю дозватися, тому що тут такі запахи м'яса, і вона як це, як зомбі йде. Я зову Растя, ні. Зомбі! Растя! Вона не чує. Растя! Втратила слух. Все пише. Оце сходинки на собачий пляж, але ми вже не підемо. Я вже побачила, я думала, знаєте, якщо я спущусь, щоб я там зовсім моря йшла до Ланжерона, а там нема проходу, там все рівно треба підніматися. Ну, тобто можна спуститися там півгодини побути, але ні, йдемо. Вже вийшли до канатної дороги. Тут теж люди, бачите, вже вечір, вже, мабуть, початок сьомої, а я все в купальнику, теж йду в купальнику. Всі відпочивають, да, день супер. А в мене сестра була на вихідних в Львові, от вони зараз їдуть зі Львова. І вона теж каже, погода, говорить, супер, літо. Напевно, по всій Україні такі сьогодні, такі класні літні вихідні, сонячні. Так, да, тому що Львов там же ж прохолодніший, ніж у нас. Але вона каже, супер, погода, супер. Так що я думаю, що ви теж, ті, хто мене дивляться, непогано провели ці вихідні.
Підійшла, знімаю, отрада, ми прийшли. Дивлюся. Знайомі, знайомі ліца. Дівчина, добрий день. Ні, нормально. Боже, я навіть не бачила, як вона спустилася донизу. Це взагалі. Растя! Я в шоці. А ну давай не вверх. Нормально. Та-та, людей дуже багато. Наш пляж. Думала, піду поверху, не буду вже спускатися до моря, але ні, я побачила ще, що тут багато людей, і це наш пляж, який ми останнім часом кожен день приходимо. Ланжерон, да? Морічка, ми завтра до тебе прийдемо. Рідненьке наше. Зараз 18:25, тобто пів на сьомої вечора. І дивіться, скільки людей. І всі відпочивають, всі дихають цим повітрям неймовірним, морським. Боже, який це аромат. Іди сюди. Іди до мене. Йдемо додому, вийшли з парка, йдемо додому. Трошки сумно, що сьогоднішній день підходить до кінця, тому що це неймовірний день, супер погода, супер прогулянка. І я хочу сказати, що сьогоднішня Одеса, яку я сьогодні її побачила, вона мені нагадала ту Одесу, яку я знаю, в яку я закохалася багато років тому, тобто довоєнну Одесу. У мене ж раніше не було такого року, щоб я не побувала в Одесі. Там терміни моєї подорожі, вони були різні, там, коли там на тиждень, коли на вихідні, але постійно я кожну пору року я приїжджала в Одесу, це обов'язково, тому в мене є чим порівняти. Я знаю Одесу, ту довоєнну, я бачила її в війні, на початку війни і так далі. Тому і от саме сьогодні Одеса, вона мені нагадала ту довоєнну Одесу, яку я знаю, яку я полюбила. І мені дуже приємно, що хоч якесь місто нашої країни оживає. Ми повинні жити. Все, слава Україні, героям слава, приємного просмотру. Пока-пока.